два нові мікроавтобуси 18 січня влада міста подарувала спецпідрозділу Дніпровської поліції. Автомобілі призначені для пересування невеликих груп правоохоронців і патрулювання вулиць. Вартість фордів – близько 2,5 мільйонів гривень. До покупки в управлінні поліції підійшли відповідально. Ретельно вивчали ринок. У підсумку обрали модель, що найкраще пристосована для потреб спецпризначенців. Раніше у розпорядженні підрозділу був лише один великий бус, недостатньо мобільний для роботи. Міський голова зазначив, фінансова підтримка поліції у цьому році має збільшитися. Такий транспорт він дуже необхідний і для патрулювання, і для роботи, і для мобільності, і для забезпечення охорони громадського порядку. Потрібні ще такі моделі, але вже ці моделі, скажу так, вони суттєво вирішують питання в потреби. В обмін поліції є серйозні требування по улучшенню криміногенної обстановки в сфері не тільки связанные с преступлением против граждан, но мэрию в первую очередь интересуют вопросы хищений, связанных с коммунальной собственностью.